Місто активно готується до фестивалю Golden Fest для людей поважного віку. Так, своєрідною репетицією став концерт у Сіті Квадраті, на який минулої п'ятниці зібралися творчі колективи, співочий сімейний дует, представниці літературного жанру, одним словом, творчі натури, що запалили всіх присутніх драйвовим настроєм. Ведучою свята стала Людмила Любива, яка підбурювала глядачів дійства гучними оплесками та посмішками зустрічати артистів. Розпочинали творчу зустріч молоді душею учасниці вокального ансамблю «Надія», що існує під керівництвом Анатолія Навари і виконує переважно народні музичні твори. От і прошли года, но ми не старые, недолюбившие, сидим усталые. Весна счастливая, а сколько красок в ней, по старой ливою течет, течет ручей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Течет ручей, бежит ручей, и я ничья, и ты ничей. Солістка ансамблю «Надія» Світлана Шарапліна та Людмила Іванова окремо від хору порадували присутніх сольними номерами. Зокрема, подарували музичний твір з кінофільму «Дівчата» та одну з пісень Надії Кадишевої. Старий кльон стучить в окно, приглашає нас з друзями на прогулку. А чого мені так світло? Того, что ты прошел по переулку. Мы гуляли с тобой у речки, колдовала рассветная тишь. Счастье было тогда быстротечно, что ты сердце мое бередишь. То, о чем и подумать не смела, я в твоих увидала глазах. Я счастье загорела, і косинка цвіла на плечах. Не запросити на цей захід народний колектив «Пой, душа» під керівництвом Людмили Смолярчук було б справжнім злочином, бо їх виступ повністю виправдав назву колективу. І під запальні пісні у кожного з присутніх не лише заспівала душа, а й ноги понеслися в танок. На краю села Хатина, загляда вікно смерека, Отож, танцювали усі, і дорослі, і малі, а трошки згодом до виступу запросили танцювальну групу «Імперіал». А відпочити і посміятися гостям творчої зустрічі можна було під вірші Любові Василевської та гуморески від Тетяни Петрик. Докотилися до кума новина, що вино робити можна з кавуна. Кум страшенно нетерплячий чоловік, він негайно ж кавуняру приволів, ставив трубку з очерету під ребро, пачку дріжджів затаскав йому в нутро. Намішав цементу, глини, кізяків та й обмазав кавуна з усіх боків. Чую, кум мій тарабанить у вікно. Кличе, ідем до мене пити марочне вино. Тягне в кіла і показує мені кавуняру, що лежить на черні. Не кавун це вже у мене, не балон, а заряд на кілька сотень мегатон. Каже, дріжджів я напхав йому нутро. Там, напевно, розщепилося ядро. Тільки атом служить миру, не війні. Він вино для мене робить в кавуні. А кавун утоплений. Як рване, оглушило.
разом кума і мене. Прокидаємось, а хати вже нема. Піч стоїть посеред дворища сама. Кум сидить на клоні, наче птах. Весь у сажі, вся сорочка у дірках. Переляканий, страшний, як сатана. Ще й контужений осколком кавуна. На подвір'ї тільки пір'я від курей, а біля двору тільки клямка від дверей. Каже кумі, а, не тушуйсь, це все буза. Будем гнать тепер коньяк із гарбуза. Романтичного настрою додали пісні від сімейного дуету Олени Короткової та Володимира Терентьєва. А завершили творчу зустріч у танцювальному колі в самісінькому серці культурного простору «Сіті Квадрат», що об'єднало глядачів та виконавців. До слова, тут на вас чекають завжди. А щоп'ятниці об 11 годині ранку протягом літа на малечу та їх батьків чекатиме цікава локація «Читальна зала під парасольками». О 18.30 щоп'ятниці – творчі зустрічі аматорських колективів та музичних гуртів. А щосуботи з 11 години ранку проходитимуть ярмарки виробів майстрів декоративно-прикладного мистецтва, а також цікаві майстер-класи. Тому не зволікайте і долучайтеся до культурно-мистецького життя міста.